10 фактів про 2023. Навіть у складний час війни продовжуємо дбати про спорт. Створювати умови для реабілітації наших воїнів, популяризувати здоровий спосіб життя та активне дозвілля. У спільних тренуваннях, радостях перемог знаходимо внутрішню силу та здатність долати найважчі перешкоди. На Львівщині проведено понад 500 офіційних всеукраїнських заходів. Це 308 зборів національних збірних команд України та 249 змагань. У партнерстві з громадськими організаціями та підпорядкованими установами ми провели 368 обласних спортивних змагань. Серед них 14 масштабних спортивно-іміджевих заходів, як-от велоперегони «Львівська сотка» та «Гранд Фондо», змагання зі стендової стрільби «Кубок захисника України». В області створено цілісну систему розвитку масового спорту, яка охоплює різні соціальні групи. Три основні напрямки, на яких формується ця екосистема – спортивні ігри Львівщини для дорослих, ветеранів та людей з інвалідністю, молодіжні ігри Львівщини для молоді, шкільні ліги для дітей та підлітків. В рамках цього стратегічного напрямку проведено 252 заходи. Це спортивні ігри Львівщини, змагання серед збірних команд територіальних громад. Біжу за героя України, забіг, у якому взяли участь понад 300 учасників. Активні парки, локації здорової України. Цей проєкт охопив 185 локацій, 88 тисяч осіб віком від 2 до 86 років. Ти зможеш, якщо зміг я. Фізкультурно-оздоровчий захід для дітей та підлітків, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Спортивні канікули – серія відкритих тренувань для інтеграції дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Схід і захід разом – змагання для єднання Львівської, Івано-Франківської, Донецької та Луганської областей. Молодіжні ігри Львівщини – яскрава спортивна пригода для молоді, що зібрала 3000 учасників з 25 громад. На мапі спортивної інфраструктури Львівщини за рік з'явились 12 нових майданчиків зі штучним покриттям. Найкращі легкоатлети країни відтепер зможуть приїжджати до Львова не лише на змагання «Просто неба». Легкоатлетичний манеж навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України отримав сертифікацію на проведення національних змагань. Це відбулось після реконструкції у межах нашої комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту. Вдруге провели обласний конкурс «Молодий тренер року». 50 наставників отримали по 36 тисяч гривень грошової винагороди. 185 медалей вибороли представники обласних спортивних шкіл Львівщини на офіційних міжнародних змаганнях. З третіх європейських ігор представники школи вищої спортивної майстерності привезли 3 золоті нагороди. Валерія Тарета перемогла на дистанції 500 метрів у каної-двійці. Анастасія Німець та Юлія Коростильова посіли перше місце у стрільбі з малокаліберного пістолета на 25 метрів серед жіночих команд. А Павло та Юлія Коростильові – у стрільбі на 25 метрів з пістолета серед змішаних команд. На цих змаганнях Валерія Терета спільно з Людмилою Лузан виборола для нашої країни олімпійську ліцензію. 1513 медалей різного гатунку здобули наші спортсмени на всеукраїнських іграх. Збірна Львівської області посіла перше місце на 18-й літній універсіаді України у командному заліку. Спортсмени змагалися у 21-му виді програми. За високі результати на міжнародних та національних змаганнях з олімпійських видів спорту ми виплатили грошові винагороди 185 спортсменам та 157 тренерам. Загальна сума виплат – 5,2 мільйони гривень. Запустили роботу проєкту спортивних можливостей для військових та ветеранів «Ліга нескорених». Це не просто регулярні тренування на базі госпіталів. Це початок активної реабілітації для тих, хто отримав травми на війні.
провели 16 заходів, учасниками яких стали майже 200 ветеранів з інвалідністю та військових. Виготовили серію короткометражних фільмів «Повернення» про військовослужбовців, які завдяки спорту відновили фізичне і ментальне здоров'я і зараз ведуть активний спосіб життя. У Львові пройшов національний відбір до збірної України, яка представляла нашу країну на іграх нескорених у Німеччині. До неї увійшло троє львів'ян. Павло Лучків виборов золото у стрільбі з лука. Володимир Гера здобув 2 срібні медалі у штовханні ядра та метанні диску. Дмитро Козак став 6-м з настільного тенісу. Спортсменам та їхнім тренерам виплатили грошові винагороди на загальну суму 240 тисяч гривень. Облаштували простір для фізичної та ментальної реабілітації при Львівському обласному госпіталі ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи. Львівщина за підтримки міжнародних партнерів створила найпотужнішу мережу молодіжних центрів та просторів в Україні. У нас діє вже 48 об'єктів молодіжної інфраструктури, з них 28 – комунальні заклади. Також запрацював оновлений Львівський обласний молодіжний центр. Тут провели ремонт приміщень, закупили техніку. Тепер молодь має гарні умови для проведення різних заходів. 75 таборів відбулись за підтримки Львівського обласного пластового центру. У них взяли участь понад 5 тисяч дітей та молодих осіб. Мережа Національної скаутської організації України у Львівській області є найбільш розгалуженою та нараховує 28 осередків. Дякуємо Збройним силам України за захист і можливість працювати. Вдячні друзям і партнерам за підтримку наших спортивних та молодіжних ініціатив. Разом ми сила. І попри всі виклики, далі зможемо ще більше. Стартуємо 2024 з вірою в нашу велику перемогу.